П'ятниця, 27 серпня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендраксон. Останній робочий день тижня запам'ятається такими подіями. Нарада освітян. Наша задача перша – підготувати школи. Ми це зробили. Сьогодні на серпневій конференції керівники закладів освіти обговорили особливості нового навчального року. Темпи вакцинації. Якщо потрібно буде вакцинуватися втретє, я прийду обов'язково. На сьогодні у Кривому Розі отримали щеплення більше як 123 тисячі людей. Жорстока розправа. Спочатку вибросила телефон мужа, а потім вслід вибросила собаку. У Покровському районі жінка викинула собаку з 5-го поверху. Сьогодні у місті відбулася щорічна серпнева конференція керівників закладів освіти. Ключова тема зустрічі в режимі онлайн – обговорення кращих практик та поліпшення освітнього процесу в Кривому Розі. Більше про традиційну нараду освітян знає Іван Проводов. Новий навчальний рік стартує для понад 60 тисяч криворізьких дітей. Більше 6 тисяч малюків сядуть за парти вперше та поповнять ряди учнів, які навчаються за програмою нової української школи. За сприяння міста, НУШ суттєво оновила матеріально-технічну базу та покращила освітній процес. Про готовність приймати учнів уже відзвітували всі 134 криворізькі школи. Наша задача перша – підготувати школи. Ми це зробили, 100% у нас підписані паспорта готовності їх. Начало учебного року – це питального сезону. І зараз наша задача забезпечити вакцинацію, прежде всего, преподавателей. Ми вже на рівні 45% знаходимося. Преподаватели вийшли із відпуску і зараз йдуть адресна вакцинація, готуємо прямо в школах, щоб робили. Плюс працюємо по привлеченню учителів в центри вакцинації. Серед пріоритетів нового навчального року в мерії називають подальше підвищення якості освіти, довкілля та побуту учнів, зростання професійного рівня педагогів. Перше, Міністерством освіти і науки нам надано субвенцію на підвищення професійної якості наших педагогів, на перепідготовку вчителів. І, звичайно, ми не можемо не зупинитися на вихованні національних традицій, на вихованні культурних традицій для нашої молоді. Другим пріоритетом на навчальний рік ми ставимо створення безпечної, комфортної школи для наших учнів, вільної від насилля, вільної від булінгу, від злочинів, від будь-яких проявів кримінальних. Тобто це наша друга головна задача. Наступне, ми наразі працюємо над покращенням харчування. Провідні криворізькі педагоги активно вивчають новації, впроваджують краще із вітчизняною та зарубіжною практики. Зараз ми працюємо в сучасних умовах і працюємо зовсім з іншими дітьми. Ці діти, вони народилися вже з гаджетами, і вони здатні читати емоції інших, а саме емоції дорослих людей. Вчитель повинен мати великий емоційний інтелект для того, щоб опанувати себе і гарно провести урок, врахувавши кожного стан кожного учня. Адже концепцією нової школи у нас передбачено особистісно орієнтоване навчання. Головна особливість те, що ми працюємо на особистість дитини. Зараз більше уваги приділяється в новій українській школі на те, щоб розвивати у дитини компетентності, які дозволяють їй бути вільною людиною, яка може всі набуті знання легко впроваджувати вже в себе у житті. І вчитель отримав певну свободу, Зараз вчитель може обирати матеріал відповідно до державного стандарту і підлаштовувати його під контингент дітей, які є в класі у вчителя. Актуальним залишається впровадження у школах міста новітніх інформаційних технологій. Серед лідерів у цьому напрямку – Криворізький Покровський ліцей та 109-та гімназія. Ми 6 років тому підключили хмарні сервіси корпоративні від компанії Google, тобто G Suite. А в минулому році ми вже підключили також і Office 365, тобто наш кожен учень має доступ і до Google сервісів, і до сервісів компанії Microsoft, саме в корпоративному об'ємі, який передбачений для освітніх закладів. Радісною подією для нас в 2021 році була перемога у конкурсі проєктів місцевого розвитку «Громадський бюджет», де завдяки якому ми отримали 4 інтерактивні панелі. Особливо це важливо в умовах дистанційної освіти, тому що дистанційна освіта навчила нас працювати за допомогою нових сучасних технологій, дуже швидко обмінюватись інформацією, знаннями, обмінюватись досвідом, проводити бінарні уроки з іншими учнями інших шкіл.
На конференції педагогів сьогодні озвучили приємну новину. За результатами ЗНО у топ-200 найкращих закладів освіти в Україні – криворізькі школи. Наша задача не просто випускати учнів, у яких є дипломи, або там студентів. Образование должно быть адаптировано к реальным потребностям рынка труда. Поэтому мы сейчас работаем и с Германией, и с Польшей для того, чтобы адаптировать их опыт, лучшие их практики здесь у нас в Кривом Рогу. Сьогодні на конференції повідомили, святкування 1 вересня не буде єдиним для всіх. Кожна школа обирає формат самостійно. Іван Проводов, Олег Каплій, «Цей день». У Кривому Розі 17 нових випадків коронавірусу. За добу померли двоє людей віком за 70 років. Всього у місті зараз 307 пацієнтів з ковід. Третина з них лікується в стаціонарах інфекційної та ще трьох лікарень міста. Семеро хворих в реанімації з підключенням до ШВЛ троє. Завантаженість ліжок 13%. Як інформує міський протиепідемічний штаб, за добу отримали щеплення 2,5 тисячі людей. В Україні за минулу добу вакцинували від коронавірусу рекордну кількість – понад 170 тисяч людей. Як зазначають у МОЗ, Україні використовують 4 препарати для щеплень. Усі вони активно застосовуються і в Кривому Розі. У нашому місті загалом провакциновано понад 123 тисячі людей. Двічі щеплених – майже 50 тисяч криворіжців. Місяць тому Лілія отримала першу дозу вакцини від коронавірусу. Сьогодні щеплюється вдруге. За рекомендацією медиків, це знову коронавак. Я розумію, що є якісь там побочні ефекти, і все не пройшло ще там досить часу, щоб їй довіряти, але я краще буду боятися вакцини, ніж коронавірусу. Наталія, як і її родина, також довіряє вакцині. Після першого щеплення, як і Лілія, серйозних побічних реакцій не відчула. Ні, зовсім, навіть не боліло. Там, де укол. Не знаю, прекрасно себе зразу пішла на роботу. Вирішила коронавак. Не знаю, китайці перші заболіли, перші вилічилися. Якщо потрібно буде вакцинуватися втретє, я прийду обов'язково, тому що для мене це важливо. Коронавак, Pfizer, AstraZeneca та Moderna – 4 вакцини, які активно застосовуються в Кривому Розі. Медики стаціонарного пункту проводять 2 етапи вакцинації препаратом коронавак у звичному режимі. А 3 мобільні бригади вакцинують організовані колективи підприємств. Масово вакцинувалася освіта. Вчора ми давали звіт по вакцинації освітян, то у нас майже по запиту освітян понад 1000 працівників. Сьогодні ми відпрацювали майже 62 вакцинацій виключно освітянам. Тому можна сказати, що по Центрально-міському району, тут по Інгулецькому району, 1 вересня освітяни будуть майже, я так думаю, що до 90% будуть вакциновані. Ми провели по нашим підприємствам на даному території понад 400 вакцин, це вже закінчені вакцини другої дози. І заявки на сьогодні час ми отримуємо і від інших підприємств. Ми отримали заявку на проведення першої дози вакцинації від тепломережі. Ми плануємо на слідуючому тижні розпочати. Як зазначають медики, з ходом кампанії з вакцинації кількість бажаючих отримати щеплення значно збільшилася. На сьогодні понад 123 тисячі криворіжців вже вакциновані, більше третини з них – двічі. Впливає на показники робота пунктів у вихідні. У суботу та неділю щепитися у ЦПМСД номер 6 можна буде з 9 до 13 години. Юлія Вітряк, Роман Кравченко, «Цей день». Викрили мережу збуту наркотиків. Поліцейське управління боротьби з наркозлочинністю викрили 3 співучасників розповсюдження метадону через так звані закладки. Це дніпрянин та 2 мешканців Кривого Рогу. Сьогодні співробітники поліції провели обшуки в оселях всіх затриманих. Вилучили для досліджень речові докази – фасований метадон, електронні ваги, гроші та засоби зв'язку. Як відомо правоохоронцям, до збуту психотропних речовин причетна 24-річна мешканка Кривого Рогу. Наразі їм місце знаходження встановлюють. В
викинула собаку з 5-го поверху. Кілька днів тому в Покровському районі на очах у сусідів жінка скоїла злочин. Мешканка однієї з квартир будинку жбурнула собаку з вікна. На місці жорстокої розправи з твариною сьогодні побувала Дар'я Юськова. Цей тиждень для мешканців п'ятиповерхівки на вулиці Кропивницького розпочався з моторошної історії. День 24 серпня тишу у дворі розірвало скавчання. Як виявилося, це був крик про допомогу старого собаки. Я сразу не могла понять, в чем дело. Я просто увидела на земле собачку, которая захлюбывалась в крови, кричала, небольшая, чуть больше чихуашки. Оказывается, что эта собака была выброшена с 5-го этажа хозяйкой. Там был и хозяин, и хозяйка. Они, видимо, поссорились. Хозяйка сначала выбросила телефон мужа, а потом вслед выбросила собаку. И мы уже прибежали на крик. Згодом господарка вийшла на вулицю у пошуках телефону, а на скупчення людей біля скалічної тварини не звернула й уваги. Чекати було ніколи, тож небайдужі вирішили своїми силами рятувати бідолажного собаку і відвезли його до ветеринарної клініки. Були предприняті всі міри по її спасенню, але, к сожалению, ми не змогли її спасти. Собака була в болевому шокі, їй була оказана допомога адекватна, були зроблені рентгеновські знімки. К сожалению, собачка через 2 часа скончалась, поскольку у нее были серьезные очень травмы, несовместимые с жизнью. Это перелом позвоночника, это ушибы внутренних органов, открылось кровотечение ротовое. Сусіди кажуть, з господарями собаки рознайомитися не встигли, адже вони тільки півроку, як купили квартиру у цьому будинку. Це нові люди, нові жильці. Ми їх практично не знаємо. В тому місяці я бачила, вона гавляла з цією собачкою. Вот, и вы знаете, настолько это такое ЧП, что у нас такого резонанса не было. У нас вообще очень доброжелательные люди все такие, и вдруг вот такое получилось. Это настолько жестокость такая, я вообще поражаюсь. Як з'ясувалося, більшість людей у цьому будинку займаються волонтерством і захищають бездомних тварин. Ми підбираємо, лікуємо, пристроюємо, у нас бігають, які всі їх знають, підкормлюють. І це таке у нас у нашому домі з'явилося чудовисько. Дуже вражена тим, що відбулося. У мене є Боня, який 4 роки в мене живе. Ну, це друга дитина. Я не можу собі уявити, якою людиною треба бути, щоб швирнути у вікно собача, яке не може тобі дати здачу, яке не може за себе постояти, яке не може дати гідний відпір. Тим часом в Україні, окрім морального аспекту, є ще й правові наслідки такої поведінки. За умисні дії, що призвели до загибелі тварини, передбачена кримінальна відповідальність. Люди, що так прагнули врятувати бідолашну тварину, налаштовані йти до кінця. Дар'я Юськова, Валерія Косигіна, «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Команда мрії. Ми, виходить, найкрупніша, так сказати, двигательна сила була. Одразу по поверненні з Києва криворіжець Богдан Ксенчук поділився подробицями встановлення світового рекорду. Дозвілля з веслом. Це і досуг, такий і спорт. У затопленому кар'єрі на Карачунах навчають популярному виду плавання на сабдошці. У Кривому Розі на сьогодні близько 1000 мешканців мають право на пільгову грошову допомогу. Це колишні фахівці освітянської медичної галузі та соціальні працівники. Процедура нарахувань та виплат діятиме і надалі. Кого стосується, розповіли в міському в департаменті соцполітики. Законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено особам, які працювали на посадах працівники освіти, медичні працівники та працівники соціального захисту при призначенні пенсії за віком мають право на отримання грошової допомоги у розмірі 10 пенсій, яка їм буде розрахована. Цей законопроект діє вже з 2004 року. І якщо особа звертається і має всі умови для призначення даного виду пенсії, їй ця допомога призначається. Вона виплачується за рахунок державного бюджету України,
порядок та обчислення стажу, який дає право на отримання грошової допомоги, визначається Кабінетом міністрів України. На таку грошову допомогу мають право особи, які пропрацювали на даних посадах, жінки 30 років, чоловіки 35 років. Вказаний страховий стаж необхідно мати за роботу у державних та комунальних установах. Команда мрії. Сьогодні вночі криворіжці зустрічали в рідному місті Богдана Ксенчука. Учора він у команді з 8 стронгменів взяв участь у встановленні національного та світового рекорду. Нагадаємо, найсильніші українські чоловіки зрушили з місця та протягнули найбільший літак у світі Ан-225 «Мрія». Криворізького рекордсмена по поверненні з Києва зустрічала наша знімальна група. Іван Проводов розкаже, як усе було. Нічним рейсом зі столиці Богдан Ксенчук нарешті у рідному місті та в обіймах близьких. За плечима стронгмена важкий тиждень випробувань на міцність та єдине тренування у складі команди з перетягування Ан-225. Вага мрії – 330 тонн разом з пальним. Сім попиток у нас було, при тому, що на тренуванні ми здвинули її буквально на 10 сантиметрів. У нас порвався трос, канат, який держав його перший раз. Тобто було дуже багато ошибок, багато разів переставляли в різні позиції цей самоліт. Тобто підготовка була колосальна. Вчора восьмеро найсильніших чоловіків України та найбільший у світі літак зустрілися знову. На цей раз для помилок не було місця. Навантаження на кожного зі стронгменів у понад 40 тонн. Богдан Ксенчук та маріуполець Олександр Лашин були локомотивом всієї команди. Слабих там не було, там були люди із десятки найсильніших людей України, я був один із них. Тобто всі були сильні, всі були мощні, всі були крупні. Нас вот почему ставили вперед, от меня и Лашина. Мы, получается, самая крупная, так сказать, двигательная сила была. 330 тонн проти людських м'язів. І велетень таки зрушив з місця. Більше того, подолав за хвилину 13 секунд 4 метри і 30 сантиметрів. За трансляцією встановлення рекорду спостерігали сотні тисяч українців. Серед них і мати Богдана Світлана Ксенчук. Волновалась, дуже переживала. Було непредсказуемо. Получится, не получится, очень большой вес, очень никто этого не делал. Тяжело было на тренировке, Богдан мне звонил. Вот. Ну, все. Они молодцы. Они наши украинские богатыри. Они, я не знаю, я горжусь тем, что мой сын такой богатырь, и вы, ребята, коллеги, что не украинцы. Это в мире больше людей узнают о нашей Украине. Для літака і спортсменів це черговий рекорд. У мрії таких більше, як 240. Стронгмени ж значно покращили результат. Ще в 2003 році богатирі во главі Василя Вірусюка встановлювали аналогічний рекорд, але їх тоді було 10 чоловік. Богдан за 4 дні, ну, буквально на вихідних, виступав на турнірі «Найсильніший чоловік України», в якому зайняв 4 місце. То есть можем представить 6 тяжелых упражнений. Обычно после такого турнира 2 недели отдыхают. А тут пришлось выступить на турнире буквально пару дней в пути, и надо было уже тянуть мрию. И то есть в таком состоянии, в котором он приехал, и как они ее потянули, то есть молодцы. Таким чином в Україні встановлено новий національний та світовий рекорд. Він претендує на потрапляння до книги рекордів Гіннеса. Это высшая точка моего достижения, но хотелось бы, чтобы это была просто очередная ступенька. Будем работать, мы не остановимся на этом. Будем надеяться, это только начало. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день. Дозвілля з веслом. Любителі небанального відпочинку на воді мають можливість опанувати модний напрямок активного дозвілля. У затопленому кар'єрі на Карачунах сьогодні вчились плавати на сабдошці молоді екстремали. Поділились враженнями з нашими журналістами, розповідає Денис Пляц. Напрямок активного відпочинку з використанням сабдошки набирає популярності в місті. Відносно молодий вид дозвілля передбачає катання на плавзасобі із допомогою весла.
классное пласт-средство называется САП-доска. САП, это переводится с английского, называется stand-up padding, то есть стоящий с веслом. Такая очень набирающая популярность в Украине вид спорта. Это и фитнес, это и досуг, такой и спорт. В больших городах, типа Киева, Херсона, Днепропетровска, уже такие прямо есть целые клубы. Люди на них плавают, занимаются йогой. В общем, такое у них уже появляется сообщество. Локацію обрано не випадково. Карачунівський затоплений гранітний кар'єр – індустріальна спадщина міста зі своїм історичним минулим. Криворіжці активно долучаються до такого відпочинку. Сьогодні випробували себе курсантки Донецького юридичного інституту під керівництвом свого викладача. Буквально з першого курсу Ніколай Володимирович привлекав нас к активному виду отдыха. Мой перший поход, мой перший активний вид отдыха був именно з ним. Меня это привлекло, мне это понравилось. І вже вот на протязі 2 років я стараюсь в свободное время проводить именно активний вид отдыха. По поводу САП-доски, это очень крутое занятие, это очень на даний момент актуально, стильно, молодежно. Бажаючі могли спробувати і нестандартну атракцію – гамак на відкритій воді. Його кріплять на гілки, що здіймаються над поверхнею водойми. Потім на сабдошці доставляють до пункту призначення. Кілька хвилин і посеред кар'єра людина насолоджується краєвидами. Впечатлення дуже класне. Дуже круто було лежати на гамаке, можна подумати о своїх якихось проблемах, порозмишляти. Ну, в целом очень классно. Мы со своим старшим преподавателем очень часто ездим на всякие карьеры. Ездили с ним на Гаверлу в Карпаты. Там очень хорошо провели время. Поднялись на гору. Это была моя маленькая такая цель в жизни. У прогулянки водоймами також входить навчання плаванню на сабдошці. До такого виду активного дозвілля долучитися може будь-хто з криворіжців, кажуть організатори. Денис Пляц, Олексій Васильченко. Цей день. Літо не збирається йти принаймні до 20-х чисел вересня. Про таке запевняють синоптики. Найближчі вихідні даруватимуть прохолоду, яка під кінець серпня перейде в спеку. Вересень розпочнеться дощами. Про це розповіли в обласному гідрометцентрі. 28 серпня на Дніпропетровщині очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря по області вночі 12-17, день 27-32. 29 серпня невелика хмарність без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 14-19, в день 29-34. 30 серпня температура вночі 16-21, в день 31-36. На кінець літа літо вирішило ще додати нам температуру до 36. 31 серпня очікується в день місцями невеликий короткочасний дощ, 1 вересня теж можливий невеликий дощ. Далі 2 вересня без опадів, 3 вересня можливий короткочасний дощ вночі 12-17, день 24-29, температурний режим не змінюється. І попередньо з 4-6 вересня переважно без опадів і очікується зниження температури повітря на 5-7 градусів. Гарного вам настрою незалежно від погоди за вікном. Наш випуск завершено. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.